Далі до подій на сході країни. Літак іграшковий, а вибухівка справжня. Бойовики на Донбасі використовують заборонене Женевською конвенцією озброєння. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Кажуть, днями поблизу населеного пункту Широкине ворог активізувався. Вдався до дистанційного мінування. Біля однієї із позицій українських військових виявили іграшковий дитячий літак, начинений вибуховою речовиною. Іграшка прилетіла за вітром зі сторони бойовиків. Коли її зачепила кішка, саморобний пристрій здетонував. Втрат серед армійців немає. Ну і далі щодо загострення на Донбасі. Президент України, канцлерка Німеччини та президент Франції планують обговорити ситуацію на Сході. Про це повідомляє «Дзеркало тижня». Після розмови Меркель, Макрона та Путіна Франція та Німеччина наголосили, Росія має зобов'язатися припинити вогонь на Донбасі, виконати Мінські угоди і провести зустріч у нормандському форматі. У Кремлі ж заявили, що стурбовані українською ескалацією, хоча саме російські окупанти регулярно порушують режим тиші. В Офісі президента України наголошують, країни можуть обговорювати ситуацію на Сході, проте рішень без участі України ухвалювати не можна. В МЗС вважають, врегулювати ситуацію на Донбасі можна лише за участі усіх сторін Нормандської четвірки. Нагадаємо, 2 квітня між Володимиром Зеленським та президентом США Джо Байденом відбулася телефонна розмова, під час якої обговорили війну на Донбасі і агресивні дії Росії. Цьому передував виступ у Раді головнокомандувача ЗСУ Руслана Хомчака, який попередив, що Росія стягнула до українського кордону свої війська. ЄС із вами. Високий представник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель заявив про підтримку суверенітету та територіальної цілісності України на тлі російської агресії. Про це написав у Твіттері глава МЗС України Дмитро Кулеба. Каже, Борель запросив його на засідання Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу. Воно відбудеться 19 квітня. Пізніше про розмову написав і сам Борель. Переконує, стурбовано стежить за російською військовою активністю навколо України.